Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та озброєнням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Шановні учасники форуму, до вашої уваги в этом блоці буде представлена сама система розробки та постановки на озброєнь військової техніки. Ну і, по-перше, це основне, скажімо, перше питання, які це йде підготовка оперативно-тактичних вимог зразка, розроблення технічного завдання, опрацювання спільного рішення на відкриття дослідно-конструкційних робіт. Основні нормативні та нормативно-правові документи, які достатньо повно розкривають тему моєго виступу, наведені на слайді. Ну, починаючи, це самий перший, це постанова Кабінету міністрів номер 120, положення про Міністерство оборони, постанова Кабінету міністрів номер 345 і, саме головне, це сама система стандартів серії ГОСТ-В15. На слайді 3 наведені нормативно-правові акти у сукупності є понятійним апаратом, що містить як інструкції з формування оперативно-стратегічних, оперативно-тактичних та загальних вимог до озброєння військової техніки Збройних сил України, термінологію, вимоги до побудови, змісту, оформлення, викладення, порядку, погодження і затвердження технічних завдань та тактичних завдань на відкриття ДКР і її виконання. Також слід зазначити, що основою також є і сама система розробки постановленого виробництва військової техніки, що включає 41 стандарт, які встановлюють порядок виконання робіт, етапи, склад, функції основних учасників робіт на усіх стадіях життєвого циклу виробів та матеріалів військового призначення. Ці стандарти є і загальнотехнічними, і організаційно-методичними. Перейдемо до оперативно-тактичних вимог, які розробляються до озброєння військової техніки. Вони є основою формування тактичних вимог до самого зразка. Розроблення оперативно-тактичних вимог базується, по-перше, це на аналізі тенденції розвитку збройної боротьби, досвіді бойових дій, загальної спрямованості розвитку озброєння військової техніки провідних країн світу та суміжних з Україною держав, стану та перспектив розвитку вітчизняних і зарубіжних систем ОВТ аналогічного призначення. По-друге, це вихідних даних щодо масштабу та характеру можливих збройних конфліктів за участю України на прогнозований період. Основними складовими оперативно-тактичних вимог є та цільове призначення самого зразка, склад зразка, основні бойові завдання, об'єкти дій, умови бойового застосування, бойові можливості самого зразка і, саме головне, це вимоги щодо взаємодії з системами управління або іншими об'єктами, з якими зразок поєднується і виконує основні свої завдання. Перейдемо до другого питання, це само тактико-технічне завдання. Тактико-технічне завдання на виконання дослідно-конструкційної роботи з розробки зразка або його модернізації ОВТ розробляє замовник або науково-дослідна установа замовника за його вказівкою. Так, технічне завдання розробляється на основі оперативно-тактичних вимог до озброєння військової техніки.
На слайді наведені основні пункти, які повинні бути в так технічному завданні. На основі прийнятих рішень щодо відкриття дослідно-конструкторської роботи також виробляється спільне рішення щодо виконання цієї дослідної роботи, де зазначаються основні учасники виконання цієї роботи, починаючи від самого замовника, споживача, а також і виконавця робіт. Так, виконання самих функцій Міноборони як державного замовника робіт з розробки озброєнь та військової техніки покладено на заступника міністра оборони на даний час, і структурний підрозділ, який здійснює забезпечення діяльності замовника, це Департамент військово-технічної політики, розвідка озброєння та військової техніки Міністерства оборони України. Також до цієї системи входять науково-дослідні установи, які забезпечують діяльності цієї системи. Система розробки ОВТ, то вкратце я пройдусь по цим питанням, розробки ОВТ для Збройних сил включає 4 основних етапи. Перший етап – це підготовка вихідних керівних документів з організації роботи з розробки ОВТ. Другий етап – це система розробки ОВТ, етап організації та контролю виконання дослідно-конструкторських робот з розробки ОВТ. Третій етап – система розробки ОВТ. Це етап організації випробувань дослідних зразків при виконанні дослідно-конструкторських робіт з розробки ОВТ. І четвертий етап – етап прийняття ОВТ на озброєння Збройних сил України та супроводження його на дальніших етапах життєвого циклу. За результатами проведених державних випробувань при узгодженні з Генеральним штабом Міністерства оборони України ухвалює рішення щодо прийняття зразка ОВТ на озброєння Збройних сил України. Всім нам відомо, що як правильно будуть задані вимоги до виробів, як вони враховують стан науки і техніки, перспективи розвитку, вимоги споживачів та умов експлуатації, залежить якість реалізації поставлених завдань. Дякую за увагу.